сьогодні знаходимося на Сковорода Фесті. У нас тут такий прекрасний ярмарок, ви можете купувати багато цікавих речей, можете смачно поїсти борщику, пироги, що тут тільки немає, шашечок навіть, булочці є. Можете купити ось такі чудові носки. Ви мене запитаєте, Андрій, для чого ти купив носки? Я вам скажу, я стендап-комік і ми розігруємо носки на аукціонах, які потім перетворюються на донати на Збройні Сили України. Нам дуже подобається фестиваль Сковорода Фест. Вже другий раз на цьому святі. Великий гарний ярмарок, багато розваг для дітей, варштатів. Гарно, смачно і чекаємо на продовження, чекаємо на концерт. Сьогодні у нас взяло участь багато нових волонтерів. Це були студенти, які приїхали щойно на навчання до Польщі, і також наші постійні волонтери. Ми зібрали разом біля 817 наборів продуктових, які найближчими днями поїдуть до України. Більше вам це сподобало? Подобає мені, що тут є різні культури представлені. Же, ну, і українська, і арабська, і білоруська. Ну, дуже різних, і то є файне. Особливо, коли ми потім з баяністом білорусом співали «Червону руту», це було незабутнє. Це було просто неймовірно, атмосфера вау, і взагалі всі такі душевні, що просто нема слів, наскільки все було прекрасно. За все хочу подякувати, що ви були з нами на цьому фестивалі Сковорода Фест. Це вже п'ятий фестиваль, який організовує Фундація Україна. І ми дуже раді тому, що сьогодні було присутнє так багато вас, українців, так багато мігрантів, так багато різних культур були представлені на нашому фестивалі. Підписуйтесь на наші сторінки і чекаємо вас в наступному році. Слава Україні!